Я думаю, мабуть, правильно зробили. Ліки будуть робити з нього. Пусть легально буде, чому так продається з-під поли. Наверное, против, щоб він був легалізований. Менталітет наш, український, не готов ще к этому. Я так думаю. З онкологією особливо кишківник це досить швидко, ну місячишко, місяць страждань за і там потрібен цей засіб. Я за, є. Ну людям і морфії, і опіати вкурюють, що тут те ж саме. Більш м'який засіб. Якщо це в медичних цілях, то чому ні? Я как бы не против. В других же странах это используют, почему у нас нельзя? Ну, я взагалі не вживаю таке там. Ну, якщо людина хоче, це її справа. Якщо я не хочу палити, я не буду палити. Так само з канабісом. Навіть якщо він нелегальний, то люди вживають, якщо вони хочуть цього. Якщо людина не захоче, то навіть якщо він буде легальний, вона вживати не буде. Якщо комусь потрібно, то нехай буде. Я вважаю, що це так повинно бути, бо все одно проблема є. Якщо ми цю проблему не можемо в законний спосіб вести, то все одно вона буде десь підпільно працювати. Тому, якщо ти не можеш це повністю прибрати, да, то хоча б треба його контролювати. Я проти. Тому що читається, що це ж наркотик, наркотичне вещество. Я проти цього. А якщо треба хворим обезболюючи, то його назначають же, чи получають потрібні люди. Сам я цим не употребляю, але я, напевно, люди, які зараз воюють, коли приїдуть ну, в мирне життя, я думаю, їм ну, треба буде ліки. І думаю, саме це якось згладить їхній посттравматичний синдром. Потрібно, щоб хтось наглядав за цим. А не так випустили і вперед із піснями. Треба, щоб я був, ну я не знаю, комісія там чи як, чи служба якась була. Ну, повсякчасно, можна сказати, хоч би раз в місяць перевіряла все це, куди воно йде і навіщо.